Підрозділ Головного управління розвідки Міністерства оборони України Груп 13 займається знищенням російських кораблів. Їхню роботу показали на відео. Як зазначили в ГУР, на рахунку цього підрозділу вже понад 5 ворожих кораблів. Серед них ракетний корабель «Івановець», патрульний корабель «Сергій Котов», фрегат «Адмірал Макаров» і не лише. Один з бійців підрозділу розповів, що при атаці на «Івановець» використали всього 10 надводних дронів. 6 з них влучили в ціль. Він додав, що вся комплектація та програмне забезпечення для дронів – української розробки. В ранній операції ми використовували 10 дронів. 10 дронів, із них 6 уразили «Івановець». Можемо бачити, як невелика група людей може наносити достатньо серйозні удари по ворогу. Повністю зборка, комплектація, інженери, програмне забезпечення, яке використовується на самому дроні, це розробка українців. Саме перша ціль була – це Іван Хурс, новітній розвідник, корабель Російської Федерації. Після цього в нас також було дві успішні місії. Ми двічі уразили корабель «Сергій Котов». Це ми також потопили два десантні катери з БТРом в Чорноморському. Я думаю, що в майбутньому так війни і будуть відбуватися. Все йде до того, що будуть битися технології, а не люди. Набагато ефективніше навчити оператора, який використає дрон, і через 5 хвилин може сісти і управляти іншим дроном. Ну, до флота ми ще не дотягуємо, але ми дуже впевнено йдемо до цього. Я думаю, що цього року ми будемо набагато ефективніше працювати, набагато масовіше. Результатів, я впевнений, що буде набагато більше.